Тим часом герой нашого наступного репортажу Віталь Воронов захопляється ігрою на дуді і хоче одрадіть дударську справу на Глибоччині. Тут жили ягоные батьки і дяди, тому він не пориває сувязі з родною землею, хоча сам живе за межою. На лето Віталь планує провести перший регіональний дударський фест у Глибокім. Не глядячи на то, що вельми часто глибочані зустрікаються з живим гуком дуди у першиню, то реагують на її вельми живо, вельми тепло і, звичайно, вельми кранутое. Я називаю це такою реакцією на генетичному рівні, що не ведучи цей інструмент, не бачивши його раніше, у їх якби він і так резонує. Резонує менавіта сам гук, який якраз обуджається, дякуючи тому, що є ніка генетична пам'ять, зв'язана з гуком. Білоруська дуда вона складається з чотирьох основних часток. Це основна частка перебор, жалейка, сапель, і бурдон, і мех. Ось, і сапель – это такая звичайная трубка, проз якую трапляя у дуду паветра, з одного боку, якби паветра назад уже не може вертаться. Проз сапель паветра трапляя у мех. Ось, і гэта паветра разыходзіцца у два баки, на дзве часткі дуды. Ось, асноўная, якби, ігравая частка – гэта перебор, ці по-іншому жалейка. Ось, заканчується жалейка таким рожком, ще по-іншому рогавень називають, який дає своєособливий тембр гуку. І грає перебор, дякуючи піщику. Раніше робили з тростинки, тепер прикладно то, що і у кларнеті, у саксофоні. Ось гэта якби такий свісток гучить сам по собі таким способом. Ось, коли його уставить у перебор, то сама жалейка заіграє ось таким чином. Ось, коли додати рожок, то вже гук буде трошки іншим. Ось. Другая, так само можна сказати, другий основний елемент – це бурдон, по-народному, по-простому гук. Так само там якби грає дякуючи, бурдон грає дякуючи тростинце. І подає, у відрозненні від перебора, який якби дає мелодію основну, гук дає постійне тривале гучання. І гэта звичайно один тон. Ці соль, ці, так як гэта дуда може граць і у соль, і у ре, калі переключыць яе. На Глыбочыне, так як і ў іншых рэгіёнах Беларусі, дударская традыцыя была перарваная. Апошні публічны выступ адбыўся ў 1951 годзе ў Полоцку, калі выступаў дудар. Ось, і дуда була одроджена в 80-90-е годы, дякуючи намаганні руплівих майстров, музиків. Коли говорить про географічні місцини Білорусі, найбільш дударські місцини Білорусі, це амаль уся Вітебщина, так само північні частки Мінщини. Основна задача – это, конечно, то, каб зрабіць у Глыбокім фест, який став бы першим регіональным дударським фестом Беларусі. Раз у два гады у Беларусі адбываецца фест у дудутках, але гэта агульнабеларускі, республіканскі фест.
А мы хотели бы започатковать традицию оригинального фесту «Дударская Глебоччина», на який мы будем запрошать дударов из других регионов Беларуси, але так само дударов навод из других країн, які будуть представляти інші дударські традиції Європи.